Друзі, а у мене якесь почуття внутрішнього щастя. Ось мій різдвяник, можливо, скоро заквітне. Цибульки, можливо, буду зберігати. 19 градусів на балконі. Все зеленіє. Каланхоя ще квітне 1 квітня, а воно ще квітне. Примула теж ще квітне. Ну, а нарцисики, вони вже засохли. Пора підчищати тут на балконі. Все зеленіє. А ось і моє доларове дерево піднімається в височинь. Зеленіє, радує мене. Ну, а Семен зараз побіг. Нема. Сонце і переповнює внутрішнє щастя. Друзі, всім привіт! Ось такий сьогодні день. Весна, як то кажуть, в розпалі. І ось дивіться, нещодавно ми наче з вами знімали серію 1 березня. У нас були квіти на балконі, у нас було сонячне сяйво. Зараз сонечка якось не так багато і на вулиці холодно. Ще холод в квартирах, тому що опалення нема, вимкнули. І виходить, що, друзі, якась весна холодна в цьому році, ви помітили? А я запрошую вас до себе на вогник. Нещодавно наче були в Єгипті, так, влітку. І чого я заговорила про це? А того, що знову скоро літня відпустка. Я про це якраз сьогодні згадала. От. Я згадала, що у мене літня відпустка скоро. Друзі, і ось чудова вам новина. Я сама цю новину прочитала вчора. Це новина від РБК Україна за 30 березня 26 року. І ось послухайте, яка цікава новина. Україна запустить поїзди в Болгарію через територію Румунії. Ви пам'ятаєте, як ми якось дивувалися, що ми на автобусі проїхали усю Румунію? Тобто ми заїжджали в Болгарію, получається, що через усю Румунію. Якось нам було дивно, тому що мої глядачі ще тоді мене запитували, а чому не через Одесу напряму, через Одесу в Болгарію? А я пишу, ну не знаю, так автобуси з Києва їдуть. От, через усю Румунію в Болгарію. Так що фактично ми проїжджали тоді, ну і побували в 2 країнах, да? Румунія, за вікном ми її побачили, і Болгарія, в якій ми відпочивали півліта, тоді в 24-му році. Цей плейлист був настільки популярний в минуле літо, що його дивилися дуже часто і багато, починаючи з квітня минулого року. Оцей плейлист болгарський у мене дивилися. Так люди доїжджали автобусами з Києва і з різних міст України. А тепер, виявляється, можна потягом. Друзі, оці поїзди, вони пробні. Тут так і написано, що коли і як поїде поїзд, йдеться про тестовий рейс, який планують запустити вже влітку цього року. Маршрут пролягатиме через Румунію спільними зусиллями 3 країн – Україна, Румунія, Болгарія.
Деталей щодо розкладу, вартості квитків та конкретних місць зупинок поки не озвучено. Друзі, ось я і думаю, на тлі того, що я вам розповідала про поїзди, а зараз в Інстаграм взагалі рілсів стільки, і стільки дописів, стільки фоток, відео про те, як наші українці зараз мандрують Україною і що їм випадає пережити під час повітряних тривог, як вони виходять з поїздів, з валізами, з усіма своїми клумаками, швидко треба одягнутися, а ти ж уже роздівся і спиш в поїзді, да? То, звичайно, що українцям, як то кажуть, не солодко зараз мандрувати. А що тоді буде оцим поїздом Україна-Болгарія? Це ж, відносно нещодавно Київ-Бухарест. Поїзд запустили. І що ви думаєте? Оцей Київ-Бухарест, це ж поїзд теж така примара, як і поїзд Київ-Варшава. Ви думаєте, що онлайн можна білети взяти чи що? Це дуже важко. Так і залишається важко взяти білети на ці поїзди. То що вже говорити про літній відпочинок, коли люди хочуть поїхати оздоровитися, дітей своїх оздоровити. І раптом, ви можете собі уявити, не візьмуть білетів, будуть непереливки людям. І знову ж таки звернуться до автобусного сполучення, до автобусних перевезень. Підкатала отак рукав, як вам моя блузочка. Я її обожнюю, цю блузку, дуже люблю. І одягла оці свої прикраси. Так от, оці квитки. Для більшості українців це якісь примарні поїзди. А пам'ятаєте, як ми їхали поїздом Київ-Будапешт? Ми їхали Київ-Чоп-Будапешт на так званому віденському поїзді. І потім, наче зробили прямий поїзд Київ-Відень. І скільки людей потерпали від того, що все рівно приходилося вставати з поїзда, не доїжджаючи до Відня, і там уже автобусами доправляли на Відень. Тобто, добре, ви запускаєте ці поїзди, зробіть так, щоб для українців було легко дістатися місця відпочинку. Адже люди працювали весь рік, здобули собі відпустку, хочуть без головних болей оці відпустки провести, відпочити і далі працювати на благо України. Зробіть так, щоб українці могли приїхати, врешті-решт, в ту Європу поїздом. Це такі, знаєте, так якось це все важко, так? І залишаються такі автобуси, і більшість, мабуть, буде користуватися автобусами. Напишіть, будь ласка, як вам ця новина, що Київ-Болгарія поїзд буде. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи поїхали б ви відпочивати влітку у Болгарію. Мені дуже цікаво знати вашу думку. І взагалі поділіться, будь ласка, шановні глядачі, де ви будете проводити свої відпустки в це літо. Чи варто кудись їхати, як ваша думка, як ви прораховуєте ці нюанси, про які я всю весну минулого року говорила, потім давала свої емоції перед поїздкою в Єгипет, потім ми таки поїхали з Колею в Єгипет, цілий плейліст на каналі. Будь ласка, дивіться, хто ще не подивився, хто в мене новенький із глядачів. Переглядайте плейлисти. Ми їх так, знаєте, толково склали, щоб людина, зайшовши на канал, могла мати уявлення про те, що знімається і що діється на каналі. Друзі. Так що цікава ця тема. І чи варто взагалі їхати, чи залишатися в місті,
на асфальті, подихати пилюкою все літо. Чому би ні? Такий варіант теж можливий. Напишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу. Ну, друзі, а я ж ношу вже свої кросівки, які я купила, Adidas. І там були такі у мене коментарі, що класні кросівки дуже яскраві. Друзі, справа в тому, що мене не лякає яскравість. Я люблю яскравий одяг, яскраве взуття. Я не завжди ходжу в чорному, хоча чорне мені дуже личить. Я люблю чорний колір і в одязі в тому числі. Але чорне ж не завжди одягнеш. А я ще люблю останнім часом чорне розбавляти якимось тоном. То чому б, наприклад, якщо я буду в чорному, не одягти такі кросівки і не зробити акцент, якусь косиночку зелену, якусь брошку зелену, щось цікаве, вже не говорю про сумочку. Прийдеться зелену, мабуть, купувати, бо кольору оливка я купила замшеву сумочку, тепер, значить, зелену ж треба. До речі, я скоро збираюся робити огляд сумочок, може навіть і завтра, ще не придумала, але буде, мабуть, серія. Про сумочки. У них там завоз був новенький, треба піти і познімати, щоб ви були в курсі раптом захочете. Друзі, про кросівки. Чому для мене кросівки – це актуальне взуття? Я зараз поясню вам. Значить, дивіться, коли ви мене спостерігали з палками, до речі, я всю зиму з палками не ходила, зараз буду продовжувати скандинавську ходьбу з палками. І, значить, я одягала там свої кросівочки, New Balance, які я купувала ще коли ми на піраміди їздили в ту екскурсію. І я з палками ходжу суто в тих, там спортивне, це спортивний варіант New Balance, і я в них ходжу отак, як для спортивного ходіння. Але ж по вулиці треба інші кросівки, і ви знаєте всі мої кросівки, які в мене є. В мене є світло-рожеві, майже білі адідаси. Вони в мене вже скільки? Років 3, мабуть. Років 3, я їх дуже люблю. А це я захотіла на тоненькій підошві адідаси. Чому для мене це взуття є пріоритетним? Справа в тому, ви знаєте, яка в мене професія. Справа в тому, що колись до 2020 року я ходила на каблучках. Низький каблучок, помірний каблучок, дуже багато такого взуття в мене, цікавого, елегантного. Але це ж не секрет, що в закладах освіти в 2020 році у зв'язку з ковідом були отакі переміни. Коли класи посадили в кабінети і вчителі наматували круги і бігали по навчальному закладу в кожний кабінет. До сих пір навчальний заклад не повернувся до життя кабінетного, і вчителі отак наматують по навчальному закладу круги. Як ви вважаєте, в модельному взутті з гострим носиком, з помірним каблучком це можливо? Ні. Тому я перейшла на кросівки, і кросівки – це мій робочий стайл. Це те взуття, яке я ношу на роботу. І так багато моїх колег, тому що туфельки гудбай. Туфельки гудбай. І не наша в цьому вина. Так що, друзі, така актуалочка, воно ж актуально. Напишіть, як ви ходите на роботу, що ви носите на роботу. Якщо ви держслужбовець, то, мабуть, у вас елегантний стиль. Напишіть, мені дуже цікаво, який стиль зараз переважає. Casual,
Хто носить цей стиль і на роботу, і на вулицю, теж пишіть. Ось, ну і елегантне взуття, елегантний одяг, елегантний стайл. Хто із вас дотримується в щоденному житті, теж напишіть. Цікаво почитати, чи не вмерло це серед населення. Дуже цікаво. Ну, друзі, ви знаєте що? Я на каналі піднімаю актуальні питання, тому що я розумію, що більшість населення України живе робочим життям. Люди ходять на роботу, сплачують податки Україні і притримуються такого способу життя робочого, знаєте, робоча лошадка. Тому мені цікаво, як хто ходить на роботу, що ви вдягаєте і чи переодягаєтесь ви на роботі. Ну, якщо ви лікарі, то, мабуть, так, ви ж переодягаєтесь. Ось така у нас сьогодні з вами розмова. Ще раз повторюю, в Києві не жарко. От сонце наче сьогодні світить, але в Києві не жарко. Якась холодна весна. От, скоро будуть прогулянки, тому що попереду вихідні дні. І якщо буде сонечко і не буде дощу, обов'язково підемо гуляти з вами. Прогулянки буду уже показувати. Уже я скучила за прогулянками. Ви знаєте, у мене на каналі дуже багато. Треба всі ці відео, мабуть, в плейлист помістити, тому що в мене дуже багато прогулянок по Києву. І одного разу я обрала таку прогулянку. Значить, вийшла на Хрещатику, потім по вулиці Костьольній я піднялася до храму Святого Олександра, це католицький храм в Києві, храм Римо-католицької парафії. Потім я з цього храму спустилася через Європейську площу в Ляльковий театр, піднялася. Потім з Лялькового театру я перейшла на парк Хрещатий Яр, спустилася по сходах, опинилася біля Арка Дружби народів. Зараз вона має іншу назву, напишіть яку, я озвучувала це в відео. Потім від арки я пройшла по Скляному мосту, постояла біля фонтана Термена. Про фонтани Термена я розповідала своїм глядачам, їх 7 у Києві. І потім я пішла на Володимирську гірку, подивилися ми на пам'ятник Володимиру Великому, князю нашому, який хрестив Київську Русь, охрестив її. І потім, пройшовши трішечки далі, я попрощалася з глядачем. Отакий маршрут у мене був. І мені тоді глядачі писали, що як можна було витримати такий маршрут? Адже він пішохідний і вимагає від людини хорошої фізичної підготовки. Друзі, так, в повільно-середньому темпі я можу пересуватися на такій відстані, незважаючи на те, що ходіння – це не завжди легко для мене, але я на такій відстані пересуваюся і знімаю такі маршрути. У мене на каналі багато таких маршрутів, які вимагають часу, певного часу. Я навіть озвучую, скільки часу я витратила на цей пішохідний маршрут. І це не в одному відео я озвучую, скільки часу я витрачаю. І це мені приносить задоволення, коли ти в певному темпі, ти гуляєш, паралельно знімаєш, тому що це все робиться для глядача, не тільки ж для свого задоволення. І це насолода, коли ти вишукуєш отакі маршрути і гуляєш Києвом. Взагалі Київ красивий, зараз все зазеленіє, зацвіте. Це буде взагалі не місто, а
весняна казка. Тому у нас з вами все попереду. Ось такий у нас сьогодні з вами вогник. Ми з вами зустрілися, поговорили. Ну що, будемо закінчувати відео. На цьому па-па і до зустрічі на каналі. Я думаю, ця зустріч буде завтра вже. Все, па-па!